excited to be. Дивомашина – це БТР-404 «Анцила» польського виробника. Використовується в бойових завданнях, вивозу десанту, прикривання і в тяжких умовах з тяжким ґрунтом. Десанту 6 чоловік, плюс стрілок, 7-й, водій і командир. В общій сумі 9 чоловік. Броня 2-го рівня з «Танагу НАТО» витримує 7,62 бронебойний та 6 кг підриву. Двигун тут знаходиться Айвеко 210 кінських сил. Це для ведення вогню стрілком. Ага. То є пушка тут стоїть 12,7. В'їзд даний автомобіль десь приблизно до 45, це в по бездорожжю при включених мостах, роздатках. На даний момент розробка ця в Україні була запущена у 2019 році. Таких машин вже 30, які вже воюють і дуже добре себе показали на полі бою, врятували життя. І на даний момент цей зразок, він дороблений, він допрацьований, в ньому дуже багато змін, які зробили зміни, я називати не буду, але дуже-дуже добрий.